Альфред Маргул Шпербер. Сторінки життя і творчості. Поет, який писав вірші німецькою, народився на Буковині, Україна, в єврейській родині. Навчався в Чернівцях. 1914 року разом із батьками переїхав до Відня. Коли почалася Перша світова війна, його мобілізували. Після завершення війни жив у місті Чернівцях, Парижі, Нью-Йорку. У 1940 році, після окупації Північної Буковини радянськими військами, переселився до міста Бухареста, Румунія. Працював учителем іноземних мов у румунських школах. Уклав антології буковинсько-німецької і єврейської поезії. У творах Альфреда Маргула Шпебера знаходимо трагічні сторінки історії Європи і велику любов до української землі. Вірш про назву концтабору Бухенвальд. Невеличкий коментар перед прочитанням. Бухенвальд – це з німецької мови «буковинний ліс». Один із найбільших концтаборів на території фашистської Німеччини, що був розташований неподалік міста Веймера. З 1937 по 1945 роки у таборі перебувало майже чверть мільйона людей. Кількість жертв становить близько 60 тисяч. Про назву концтабору Бухенвальд. Як близько звідси Веймар гомонів, а тут навіки мовкли голоси. Мене проймає невимовний гнів, бо й край мій зветься Букові ліси. Давно було це, килим з ніжних трав, ліс буковий, так пам'ятний мені. Хлопчиськом на поляні я лежав, пливли біляві хмари в вишині. О, лютий час, що сон дитячий стер, і кожен спомин взяв у колію. Коли я чую слово це тепер, не можу юність згадувати свою. Бо в спомини мої вповза кошмар, який виймає серце із грудей. А чи у те біляве пасмо хмар було не димом спалених людей? Переклад Петра Рихла.